Найсильніших визначали не тільки на Хортиці. В Запоріжжі стартувала масштабна юнацька гра «Джура», яка збирає усю активну молодь міста та області разом. Основна мета – пізнати своє козацьке коріння та зміцнити бойовий дух школярів. Які вони – сучасні козаки та козачки, дізнавалася Вікторія Біла. Колись давно джури були козацькими збройносцями. Молоді юнаки з запалом в очах навчались мистецтву бою та витривалості у своїх старших побратимів. Зараз вже джури, такі ж запальні та молоді, навіть живуть у польових умовах. Окрім того, навчаються ще багатьом мистецтвам. Попри розповсюджену думку, що джурою може стати лише молодий хлопець, серед учасників спортивної гри багато дівчат. Серед них і 17-річна Анастасія Міщенко, котра вже звикла жити у наметі та може розвести багаття за допомогу двох маленьких камінців. До Запоріжжя приїхала із Розівського району разом з командою. Лично я вважаю, що дівчина казачка повинна бути такою запальною, сильною, підтримкою своєму супутнику, козаку, можливо. Допомагають Анастасії педагоги. Ось у такому кемпінгі будуть жити юні джури. Зараз тут кипить робота, рубають дрова для ватри, тобто багаття, та розкладають намети. Умови максимально наближені до польових. Замість стелі – небо, замість ліжка – спальний мішок. Назви кожного рою, саме так називаються гурти джур, унікальні. Характеризують учасників декількома влучними словами. Наприклад, мудрі сіроманці, тобто розумні вовки. По-перше, ми вже третій рік поспіль приїжджаємо сюди на ці змагання. Діти ще з зими хочуть сюди попасти, і тому у них така жага до перемоги. Діти вчаться, по-перше, дружби, взаємодопомоги, виручки. Ну і, звісно, як жити в природних умовах. Основні етапи змагань не лише на витримку та силу. Окрім смуги перешкод, стрільби та строєвої підготовки, гра «Джура» відома своїм інтелектуальним направленням. Кожного дня протягом гри підлітки збиратимуться на так звану навчальну ватру і у колі друзів розповідатимуть та слухатимуть цікаві історії сучасних бойових реалів від бійців ООС. Самі ж юні джури матимуть змогу проявляти красномовність у творчих звітах рою. Цікаво було дізнатися взагалі про те, що джури – це не тільки якісь там молоді хлопці, які носили зброю, а це і такі фізично підготовлені, які були готові захищати, боротися. Вони були дуже не тільки навчені в бойових, але й мистецтві зналися. Ну, тобто джури – це такі всебічно розвинені люди. Основна гра відбудеться на базі ліцею «Захисник». Урочисте завершення 15 червня. Переможці представлять Запорізьку область на всеукраїнському етапі, який відбудеться у липні на Дніпропетровщині. І дійсно доведуть, що козацькому роду нема переводу.